Житель Миколаєва Віктор щодня прогулюється біля річки. Говорить, не бачить загрози для купання. Я на воді виріс отакий і навчився плавати, що ходити не мог. Прошлого року купався, в цьому році ще холодне. А якщо буде тепла вода? Будемо купати. Господи, чого мені вже боятися? Холера почти все рік була. У нас каналізація йде з цього вула сюди. Так що в каналізації все що угодно. Після підриву російськими військовими Каховської ГЕС фахівці Державної екологічної інспекції 7 червня щоденно відбирають проби води в акваторії Миколаєва. Ми перевіряємо рівень основних забруднюючих речовин, таких як азотна група, тобто нітрати, нітрити, азотоамонійний, хлориди, солоність та розчинений кисень. За словами Костянтина Зінкіна, станом на 14 червня акваторія Миколаєва в межах допустимих показників. Наприклад, у нас були зафіксовані перевищення по азотній групі в районі міста Снігурівка. І це могло свідчити про те, що у зв'язку з підтопленням частних садиб, яких були вигрібні ями, що, можливо, певна кількість стічних вод цих вигрібів потрапила до річки. Але це було в перші дні і потім ситуація стабілізувалася. Фахівці Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб, починаючи 6 червня, здійснили 29 досліджень на наявність збудника холери у водоймах Миколаївщини. Із них в двох випадках виявлено неаглутинуючий холероподібний вібріон. Це нічого страшного, оскільки він постійно у нас знаходиться в акваторії. На сьогоднішній день такого загрозливого зростання показника мікробного забруднення не існує. Якщо воно буде, ми будемо приймати певні заходи. У нас повністю лікувальна мережа готова для прийняття цього виклику. Холера – це кишкова інфекція, яка виникає, якщо не дотримуються певні гігієнічні умови, говорить санітарний лікар Володимир Клочко. На сьогоднішній день прийнято рішення про заборону купання у річках, тобто немає контакту, не повинно бути контакту людини із такою водою, яка, ймовірно, може стати загрозливою для здоров'я. Це по-перше. По-друге, військові адміністрації, територіальні громади забезпечують своє населення там, де є підтоплення питною водою гарантованої якості. Тобто, якщо людина не буде вживати негарантовану воду, то і холери не повинна бути. Небезпека поширення інших хвороб внаслідок підтоплення, говорить Володимир Клочко, малоймовірна. Протягом доби рівень води в акваторії Миколаєва знизився на 7 сантиметрів. Станом на 14 червня загальний рівень становить плюс 36 сантиметрів, повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Нагадаємо, російські військові 6 червня підірвали Каховську ГЕС. В зоні підтоплення опинилось 80 населених пунктів Херсонщини. Через це почав підійматися рівень води в акваторії Миколаєва. В результаті 369 будинків в Снігурівській громаді були під водою. 14 червня рівень води в річці Інгулець знизився на 2 метри 78 сантиметрів. Наразі вода відійшла від 226 будинків. Найгірша ситуація в селі Афанасівка, повідомив начальник Снігурівської військової адміністрації Іван Кухта. Ніна Булах, Федір Бондар, Юрій Руденко. Суспільне новини, Миколаїв.